Усім привіт! Хочу показати стиль, який для дівчинки від бренду Бата. Гляньте, яка крутезна моделька з принтом Міні Маус. Зверху у нас якісний штучний лак. Ось так виглядає підошва. Дуже гарні. Ось такі шнурівочки, іноді махові, приємні на дотик. Комфортний язичок і всередині текстильна підкладка та устілка. Дуже крута, стильна та комфортна моделька. Можна придбати у нас на сайті ilovemami.com.ua.